Так розпочинається день працівниці Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Олени Бурзунової. Жінка працює у проєкті «Соціальний гардероб». Вона приїхала з Харкова. Розповідає, у перші ж дні вирішила долучитися до роботи фонду як волонтерка, а згодом офіційно працевлаштувалася. Всім потрібна була допомога, і ми долучилися одразу, і це якось ще переключало від того шоку. Буває фізично важко, бо це велика купа одягу, це мішки, інколи вологий трошки. Потрібно просушити все, розкласти, перенести. У фонді з травня працює також сестра Олени – Альона. Жінка розповідає, щодня сортує одяг, який приносять волонтери, щоб потім його роздати людям. Хочеться допомагати, як можеш, бо наші військові нас захищають, а ми допомагаємо місцевим гражданам, котрі переїхали, щоб вони жили як раніше. Люди приїжджають, вони без нічого, з пакетиками, деякі взагалі в тапочках, в чому вийшли, в тому приїхали. Тому я гадаю, що це дуже важливо, бо це підтримка є дуже сильна. Харків'янка Ірина Фурсова обирає зимовий одяг для своєї родини. Рази три на місяць так приходжу. Я по потребі. То постільне потрібно було, то пододіяльник взяла, а тепер от зимові речі треба. Дуже потрібна благодійність, бо люди залишились без нічого. Приїхало, то в чому були. Аліна Муц працює у «Карітасі» 7 років. Жінка розповідає, бувають моменти, коли у неї опускаються руки. Але сама робота допомагає їй почуватися корисною суспільству. Інколи так важко, що в тому питанні, що не можеш допомогти десь так комплексно тій людині, тому що ми теж і ресурси людські вичерпуються, і допомога, яку ми надаємо, теж залежить від наших благодійників. І інколи, звичайно, є такі випадки, що люди там агресують або незадоволені тим, що вони отримали, але вони не розуміють, що ми не є магазином і ми не можемо бути забезпечені теж всім. Благодійний фонд заснували у 1994 році, розповідає його директор, отець Роман Загородний. За його словами, тоді ж організували проєкт «Благодійна їдальня», який функціонує досі. Працівники кухні «Карітасу» готують обіди та роздають їх малозабезпеченим тричі на тиждень. У фонді працює 60 людей. До початку повномасштабної війни їх було 25. На роботу взяли переселенців, розповідає Роман Загородний. Деякі волонтери, які спочатку якраз допомагали нам безкорисливо, ми побачили у них певний потенціал, побачили їхню жертвенну працю, і ми їм запропонували бути працівниками того чи іншого проєкту. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.